починається табір, тому ми будемо робити дещо скорочене богослужіння. І сьогодні починається липень, місяць вже, завтра. А сьогодні радісний час для дітей, підлітків. Для всіх, хто поїде в табір, це прекрасне місце в Червонограді, ровесник. Ми вже з 96-го року там проводимо різні табори, молодіжні, дитячі, підліткові, і навіть дорослі робили табори. Це прекрасне місце, прекрасний час. І зараз, на закінчення нашого богослужіння, я хотів, щоб ми ще сконцентрували трошки нашу увагу про того, хто дає життя. Знаєте, ніхто із нас не задумується, коли ми ранком встаємо, а як це всю ніч скорочувались мої легені. Хто це казав легеням, вірніше ребрам, між ребрам м'язом скоротитись, діафрагма скоротилась, легені видихнули, потім розслабились, легені вдихнули. І так 18 подихів в хвилину. Хто це наказує? Хто дає ті поштовхи нашому серцю, щоб воно саме в такому ритмі скорочувало, виштовхувало кров, яка йде до мозку, через легені вже насичена киснем? Хто говорить нашій печінці, коли ми спимо, і шлунку перетравлювати ту їжу, яку ми з'їли, попили? Як це воно діє? Само по собі? Зробіть що-небудь, щоб воно само по собі діяло. Машина, там треба бензин залити, масло, мотор, треба електрику, щоб завести. Все для того треба щось, щоб воно працювало. Бог створив так світ і сказав людині, Адаму і Єві, ідіть, розмножуйтесь на цій планеті, яку я вам дав. Ви знаєте, Господь, коли прийшов на землю, Ісус Христос, Він 85% всіх Його проповідей, слово, що Він говорив, про Царство Боже. Про Царство Боже. 85%. Там Він готується до людей. А що ж таке Царство Боже? Знаєте, ми розуміємо, Царство Боже – це десь сидить Бог, навколо Нього якась свита, і там якесь ідеальне Царство Боже. Але Ісус Христос прийшов і каже, Царство Боже всередині вас вже. Як це так може бути? Але Він сказав, що через Сина Його Ісуса Христа це Царство Боже може війти в ваше життя. Знаєте, це щось надзвичайне, той цікавий світ, який створив Бог. І Він каже, зараз ви дивитесь на цей світ, не наче на, через мутне шкло на дверях. Ви заглядуєте туди. Скажіть із вас, хто хоче знати, хто хоче знати? А що буде з ним завтра? А як йому жити правильно завтра? Чи це десь є відповіді на це? Знаєте, 2000 років назад Ісус Христос дав нам новий заповіт. Він називається Євангелія Ісуса Христа. Ще раніше до нього, десь 4000 років, був написаний старий заповіт. І вся ця книга, Біблія, це інструкція для щасливого життя людини на землі. Я прошу, включіть, Марічка, включіть Івана 10:10. Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він показав, для чого Він прийшов. Він каже, що злодій, є такий злодій, диявол його, сатана звати, князь світу цього, він закрадається тільки, щоб красти, вбити і знищити.
Ні, це не якийсь злодій з мечем в руках. Його головна ціль – це наші душі, наше життя. А Ісус каже, я прийшов, щоб ви мали життя з подостатком. Яке життя з подостатком? Це що, мільйонером треба бути? Ні. В кожного свій достаток і щоденне, коли я задоволений, я маю все потрібне за життя. Хтось може Бог дав таку обдарованість бізнесом, може і буде мільйонером. Це заповіт Ісуса Христа. Як же досягнути цього? Для того Бог створив і церкву свою. Церква – це не те, що люди потім придумали по конфесіям, деномінаціям. Господь сказав, я побудую церкву свою. Яка ж це церква? Ми зразу питаємо, якої конфесії, якої віри. Перше послання до коринтян, коринтян 1:27. Ні, то щось є. Филип'ян. З послання до Филип'ян 1:27, перепрошую. Филип'ян 1:27. Оце і є. Слухайте. Хто хоче жити щасливо, мати добрі дні, щоб Господь слухав його молитви і давав відповідь. Оце такий ключ, принцип. Як нам жити? Хтось каже, згідно законів моралі, хтось каже, згідно законів держави, хтось ще щось каже, як ти, особистість, бажаєш, так і живи. Ти найголовніший. А Господь каже, живіть з Христовими Євангеліями, прийду, не прийду вас, що ви стоїте в одному місці, борючись за віру Євангелію. Віра згідно Євангелії Христової. Хто з вас читав Євангелію Ісуса Христа? Просто читати, не дуже будемо розуміти. Але Господь колись в Дії 2:37, недавно ми святкували свято Трійці. Це 2000 років назад в Єрусалимі, коли вогонь зійшов Духа Святого на апостолів. І вони почали говорити іншими мовами, люди побачили, а в той час було, це день П'ятидесятниці, перших снопів, обжинки, як у нас називаються. Зібралось було тисячі тисяч, сотні тисяч людей з інших країн, діаспори, з'їхали з Єрусалиму на це свято. І тут вони почули, побачили, як люди, галілеяни, говорять якимось мовами іншими. Хоча галілеяни дуже складно говорили, рибаки були всі. І коли апостол Петро встав і розказав, що це, вони сказали, що ж нам робити, Дії 2:37, що ж нам робити, Божі браття? Слухайте, це питання сьогоднішнього дня. Рано чи пізно кожен із нас доходить до якоїсь точки і каже, що ж далі робити, як жити, на кого покластись, якщо немає якихось фінансів, здоров'я, немає порозуміння в сім'ї, немає на роботі, немає взагалі нонсенс, все руйнується. Буває такі дні. Що робити? Вони почули це, розжалобили, сказали Петрову і іншим. Що маємо робити? Це питання 2000 років звучить, і нічого не змінилось, тому що люди не змінились. Сьогодні ми маємо електрику, Wi-Fi, телефони, інтернет, все має. 200 років назад, 200 років, 200 років назад. Ще цього нічого не було. 200 років назад жили так, як жили в часи Ісуса Христа, як жили в часи Мойсея, як в часи Адама. Уявіть собі, 200 років назад. Ще не було автомобілів, нічого не було. І от сьогодні ми живемо. Що маємо робити? Це питання залишилось тут у нас у всіх. Наступний вірш. Апостол дає відповідь. Це Бог дає нам відповідь. Що нам робити, нам, людям? Каже, покайтесь. А що таке покайтесь? Покаяння – це слово Божому на грецькій мові, слово, яке каже
поворот на 180 градусів. Хто в армії служив, знає, така команда кругом. Я йду туди, а потім каже поворот, і я йду туди. Покайтесь. А що мені треба покаятись? Бо ми зразу, як чуємо слово покаятись, ми кажемо, а що це мені каятись? Я нікого не вбив, нічого багато не вкрав, ні гріхів ніяких не робив. В чому мені каятись? Я живу нормально, поважаю людей, стараюсь порядно жити. В чому мені каятись? А Бог тут показує нам свою славу і каже, коли прийде мій Син Ісус Христос, в другий прихід, якийсь ось повинен бути, на планеті Земля, в якій скільки зараз вже, 8 мільярдів людей, буде дві категорії людей. Не сотні національностей, не сотні країн і деномінацій християнських інших. Каже, два види людей. Хто визнали Сина мого Ісуса Христа, то покаялись в своїх гріхах і захотіли жити далі. Правда, як ми читали в 1 Филип'ян, живіть згідно Євангелії Христової. Як це жити згідно Євангелії Христової? Якщо ви ніколи не відкривали цю книгу, може вона у вас стоїть в шафі, може ви її цілували, під подушку клали, результат буде ноль. Знаєте, Бог називає цю книгу «жива». Що ж тут живого? Звичайна книга, звичайний папір, звичайна фарба. На одній типографії робили її, напевно, де якісь глянцеві журнали, плейбої друкували. Але Господь каже, коли ти відкриваєш це слово і починаєш читати слово Його, Бог є Дух. Людина створена за образом Божим. Дух, душа і тіло. Той Дух Божий, який в мені, він отримує це слово, і воно починає оживати в мені. Щось мені, відчуття якісь змінюються. Я розумію, що я не такий вже святий, і я знаю, що мене всередині щось неначе осуджує, що ти ж знаєш за собою грішки. Так, ти хочеш показатись, який ти правий, який ти чесний. Але ж ти знаєш за собою, коли тебе ніхто не бачить. А Господь каже, я кожну думку вашу бачу. Не слово, а думку. І тоді стає по-іншому, і є святий Бог. І є я, який таємний грішник, не таємний, але грішник. Чи вірував я в Його Сина? Чи захотів я змінити своє життя? Кожен хоче змінити життя, правда? Хто скаже, що він вже досяг когось максимального розвитку духовного, душевного, фізичного? Все, мені можна і менше трошки. Кожен із нас хоче змін. Але яких змін? Чого я хочу, щоб змінилось в моєму житті? А може треба запросити Творця, який створив мене, який дав інструкцію для експлуатації цього тіла. Як експлуатувати це тіло? Він сказав, роби так, роби не так, то тоді довгі твої будуть дні на землі. Ми ж думаємо, що ми все знаємо. Що нам кажуть? Телевізор нам розказує, що треба, щоб продовжити життя, щоб лице було краще, щоб то було краще, що вдягнутись, що не вдягнутись. А Бог каже, я тобі скажу, як щоб твої дні продовжились на землі. І перше це слово любов. Ми всі любові чуємо, зразу це чоловік, жінка, дівчина, хлопець, це щось стукає тут, щось якісь емоції, гормони. А Бог каже, я є любов. Я є любов. Тому кожному з нас, які б ти гріхи не робив. Знаєте, як мама, як тато любить дитину. Може той синок чи дочка вже 10 разів сиділи, може людей повбивали і знов сидять. А мама любить його, бо це їй дитина.
людини. Так і Бог любить нас. Ми відвертаємось від Нього, ми хіхікаємо про Нього, анекдоти травимо, ми знущаємось з Божого імені. А він каже, я довго терплю, чи не покаяться хоч один грішник. Не бажає Бог смерті людини. І він сказав, що каже, за кожний гріх покарання смерть. Ви повинні це знати. Так нічого, я грішу, нормально все. Бог довго терпить. Він стукає до твого серця. Я знаю, що Бог до кожного окремо стукає. Хтось десь почув, хтось побачив по телевізору, в інтернеті, хтось відкрив якусь книгу, десь прочитав. Бог стукає саме до твого серця. Ви почули? Я ні разу не сказав ні про церкви, ні про конфесії. Я говорю тільки про Боже Слово до вашого серця. Оце головне. Покаяння, яку ми Дії 2.38 та відповідь апостола всім людям планети Земля. Покайтесь. В чому покайтесь? Господи, я як визнаю, що я є грішник. Ти святий Бог, творець всесвіту і людини. І кожен із вас охреститься. Це вже наступний крок. Ми говоримо зараз про те, що ми маємо тут. Ви прийшли. Хто за цей місяць не згрішив ні разу? Є такі люди. Хто не згрішив за місяць? За тиждень? Хто сьогодні зранку ще не згрішив? Ми зразу дивимося фізичні гріхи. Хто випив, хто алкоголь, хто наркотики, хто якісь там цигарки, які гроблять також наше здоров'я. А Бог каже, це тіло я дав вам в тимчасову експлуатацію. І навіть сказав, скільки ця експлуатація оцього тіла. Віднині віку вашого 60-70 років, при доброму здоров'ю 80. І найкращі роки труд і хвороби. Псалом 89. Це було сказано Богові. Як ми сьогодні згрішили, то Господь каже, ти достойний смерті. Який вихід? Покайтесь. Покайтесь де? Вийдіть перед священником, пастором і кайтесь, і він вам гріхи буде відпускати. Якщо треба особливо молити, можна прийти, щоб разом помолитися. Але Господь каже, 1 Івана 1.9. 1 Івана 1.9, на цьому ми будемо закінчувати. Грубо кажучи, інструкція для старту життя з Ісусом Христом, щоб зрозуміти, почати це життя. Коли ми всі, коли ми всі визнаємо гріхи свої, хто з вас визнає, що він грішна людина? Сьогодні щось грішило. Ну було сьогодні, а вчора, а позавчора. Я хочу сказати, гріх не тільки плотський. Господь каже, в думках, я бачу ваші думки. Матвія 5 написано, коли чоловік подивиться на жінку з пожадливістю, з покусою. Отака гарна жінка. І в розумі своїм щось там придумає, він каже, вже зробив гріх. Він не зробив фізично нічого, це як чоловіки, так і жінки. Скільки ми в розумі грішимо, скільки ми заздримо, скільки ми злимось на когось, скільки ми нічого не скажемо, а про себе скажемо таке, що оце Господь каже. Коли ми визнаємо, що ми то він вірний і правдний, щоб простити наші гріхи. І очистити нас. Там при вході є такі слайдочки ці. Апостольська дорога. Паша, дорога. При виході ви можете взяти такі слайдочок. Це написано дорогою перших апостолів. З задньої сторони тут
тут написано, коли ми кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо себе, і нема в нас істини, правди. Той, хто каже, подивіться, Славіка на офісі, візьміть, будь ласка. Подивіться в офісі, хай Славік буде. Наступне. Заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Ісусі. І третє. Покайтесь і наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. І тут молитва покаяння. Та стандартна для всіх. Я б хотів, щоб зараз ми зробили, може поклич Мар'яну, поклич Славіка, там, от і Дзеві. Я б запросив вас зараз на молитву. Закінчили ми червень місяць майже. Що краще всього зробити? Звернутися до Бога в молитві визнання, розкаяння. Все, що ми зробили. В той же час подякувати, що не дивлячись на те, що ми грішили, Господь любить нас. Слухайте, і це треба пам'ятати. Бог любить вас, кожного. Він любить, як батько вас. Він каже, я не хочу смерті грішних. Я довго терплю. Слухайте, що для Бога вічного потерпіти 60-70 років? Що для нього потерпіти? Може, покається людина. Я запрошую вас, я буду молитись зараз цією молитвою покаяння. Якщо ваше серце відчуває, що це Дух Святий торкається і вас, і ви б хотіли також звернутись, моліться, будь ласка. Моліться, будь ласка. Можете в голос, можете на голос про себе, Господь чує вас. Паш, поклич. Паш, поклич Славі. Тюльдюкова. Алілуя. Отець Небесний, ми стоїмо перед Твоїм лицем з відкритими серцями і просимо Дух Святий торкнись наших сердець. Батько Небесний, я визнаю, що я є грішник. Якщо хочете повторювати ці слова молитви. Отець Небесний, я визнаю, що я є грішник. І прошу прости всі мої гріхи. Я не пам'ятаю навіть всіх моїх гріхів. Та ти, Отче, знаєш кожен. Я прошу прости і очисти все моє життя. Я вірю в Твого Сина Ісуса Христа. Я вірю в Твоє Святе Слово. Прошу, зміни моє життя. Я дякую, що ти чуєш цю молитву. Я молюсь в ім'я Духа Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Якщо хто б хотів особливо.